відповідає це вимогам закону про автомобільний транспорт, і наскільки відповідає воно законодавство про засади державної регуляторної політики. А саме, цей проект мав бути оприлюднений за 30 днів до його прийняття. Мав бути оприлюднений також обґрунтування, воно називається аналіз регуляторного впливу, який викладається за певними встановленими законом вимогами. І на вимогу громадян мали бути проведені, були публічні обговорення. Ну, наскільки я розумію, це не було зроблено, тому сьогодні ми спробуємо допомогти міській владі і всі ці документи підготувати самостійно. Да, і подивитися, наскільки те, що підготувала міська влада, відповідає принципам і засадам державної регуляторної політики. Якщо цього не буде, то величезний досвід, який ми набули з моменту податкового Майдану, каже про те, що невиконання закону про засади регуляторної політики тягне за собою протести прокуратури і судові рішення.